На сьогодні ми займаємося тим, що надаємо високоспеціалізовану та спеціалізовану медичну допомогу хворим на серцево-судинні захворювання. З законодавством наш заклад визначений як надкластерний. І ми маємо договір з НСЗУ, Національною службою здоров'я України, за програмою медичних гарантій, за декількома пакетами. Отже, актуальність проблеми кардіологічних захворювань залишається на найвищому рівні в медицині, як і раніше, далі, будь ласка, як і раніше, це вони є причиною смертей у більшості випадків, порівняно з іншими причинами смертей, лише в деяких розвинутих країнах наші захворювання наздогнали і обігнали онкологічні. Тому така актуальність проблеми змусила швидко розвиватися кардіологію загалом і кардіологію України, нашої області також. І значні зусилля були докладені для того, щоб будувати новий корпус. Ви знаєте, ми працюємо зараз в новому корпусі. Будь ласка, далі. Трохи наших краєвидів. Далі. Це значно розширило наші можливості. Далі. Значно розширило наші можливості в технологічному плані. Ми зробили певний прорив у цьому і поліпшили умови роботи, головне лікування хворих. Отже, чим ми займаємося? Ми займаємося як терапевтичним лікуванням, як і раніше консервативне лікування кардіологічних захворювань. Для цього у нас є три палатні відділення, які диференційовані за напрямками. І є відділення інтенсивне, інтервенційної кардіології з блоком реанімації, інтенсивної терапії та рентген-хірургічним блоком. Там, де надається ургентна невідкладна допомога, проводяться оперативні втручання. Далі, будь ласка. Динаміку я вам покажу за ті останні три роки, оскільки є сенс говорити про те, як змінилися ці цифри з тих пір, як ми розпочали працювати в нових умовах. 21, 22, 23 рік – це кількість пролікованих хворих. Як бачите, вона зростає і значно зростає. Цього року, я думаю, вона зросте десь відсотки на 50 загалом. Ми тримаємо певну кількість ліжок порожніми, оскільки маємо певні завдання, пов'язані з мобілізаційним планом. Далі. Моторна допомога також. Наш заклад стає все популярніший для відвідування пацієнтів і роботи нашого диспансерно-поліклінічного відділення. Значно зросла кількість. Є об'єктивні фактори, як чинники такої низької кількості у 21-му році, потім був ковід і була ситуація, коли планова допомога була різко скорочена. Далі. Інтервенція. Інтервенційна кардіологія, ендоваскулярна хірургія – це значна частина нашої роботи. Кількість проведених коронарографій, діагностичних втручань, які допомагають виявити патологію судини серця. Також позитивна динаміка. Далі. Стентування – це вже наслідок діагностики, це лікування вже коронарної хвороби, протезування судин стентами. Також позитивна динаміка. Далі. Показник ургентних стентувань, тобто стентувань при гострій коронарній патології, при гострому коронарному синдромі і гострому інфаркту міокарда. Наш заклад також прогресує в цьому плані, і за 6 місяців, ви бачите, вже 307 виконано таких процедур, порівняно з 2022 роком 477. Тут хочу зауважити, що не тільки ми виконуємо такі процедури, такі процедури виконує обласна лікарня і Кременчуцька лікарня інтенсивного лікування, на певних там умовах договору з приватною фірмою. І за показником проведених інтервенційних втручань при гострому інфаркту міокарда на душу населення, наша область постійно в лідуючих позиціях знаходилася, там в трійці лідерів, то в 22-му ми вийшли на перше місце за цим показником. Це досить непоганий показник, десь приблизно до 70% інфарктів потрапляє на стіл інтервенційних кардіологів, і це дозволяє поліпшити такі показники, як летальність від інфаркту міокарда, повертати скоріше до нормального життя людей після інфаркту, зменшувати
об'єми самого некрозу міокарда.